Службове підроблення, службова недбалість, привласнення чи розтрата чужого майна вчинені злочинною організованою групою. Ці статті інкримінують колишньому очільнику комунального підприємства з організації харчування в навчальних закладах Глібу Новоторову. В серпні 2018 року КП уклало договір з одеським підприємством на постачання молокопродуктів у 120 навчальних закладів. Тож в схемі з постачання неякісної продукції в школи та дитячі садки було четверо фігурантів. До складу злочинного угрупування входило, окрім організації, це троє довірених осіб, що займали посади директорів та засновників підприємств, що були задіяні в протиправній схемі. Вершкове масло, твердий та кисломолочні сири. За даними експертизи Херсонського виробничого центру стандартизації, метрології та сертифікації, не відповідали вимогам держстандарту. Частка молочних жирів в маслі становила менше 1%. Таким чином, говорить Віталій Вовченко, члени організованої групи привласнили понад 2 мільйони гривень. Їм керуються це статті службове підроблення, службова недбалість, а також привласнення та розтрата чужого майна, вчинене в складі злочинно організованої групи. Також їм, окрім вказаної, керуються це випуск на ринку небезпечної та неякісної харчової продукції, що постачалось до понад 120 навчальних закладів міста Миколаєва, які цинічно це приховували та не звертаючи увагу на те, що кінцевим споживачем були діти. Санкції статей передбачають позбавлення волі на строк від 7 до 12 років, без права обіймати певні посади до 3 років та з конфіскацією майна. В рамках досудового розслідування також накладені арешти на банківські рахунки юридичних осіб, що були задіяні в злочинній схемі, на суму понад 3 мільйони 700 тисяч гривень. Окрім того, накладені арешти на рухове майно фігурантів, а саме це 4 транспортні засоби, 3 з яких це марки «Мерседес» та 1 транспортний засіб марки «Лексус». Таким чином, в рамках досудового розслідування було забезпечено відшкодування завданої майнової шкоди кримінальним правопорушенням на суму понад 5 мільйонів гривень. Справу скеровано до Заводського суду Миколаєва. Нагадаємо, в лютому 2019 року в миколаївських школах та дитячих садочках розпочались обшуки та вилучення вершкового масла і іншої молочної продукції в зв'язку з підозрою в підміні дешевшими аналогами. Телефоном ми намагалися зв'язатись з Глібом Новоторовим, на дзвінки він не відповідає. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.